вирішувати. Поїхали! У Солонянській громаді на Дніпропетровщині відкрили малий груповий будинок для дітей-сиріт. Його збудували з нуля. Тут мешкатимуть 10 хлопчиків і дівчаток від 5 до 16 років. Новій оселі радіє 9-річна Аня. Тут вона проживатиме разом із молодшою сестричкою. Мені тут подобається, які тут красиві кімнати, кухня, коврики, тут все мені подобається, я буду разом зі своєю молодшою сестричкою. Любов Іванівна у дитячому будинку працюватиме кухаркою. Каже, аби адаптувати дітей до дорослого світу, проводитиме їм майстер-класи з приготування їжі. Їм хочеться пельмені ліпити, бисквіти, там якісь пиріжки, булочки. Все це ми будемо робити разом з ними, вони повинні вчитися, а як же їм іти в життя. Площа будинку – понад 200 квадратних метрів. Тут 5 дитячих, кімната вихователя, вітальня та кухня об'єднана з їдальною. На подвір'ї – ігровий майданчик із гойдалками. З дітьми будуть працювати 5 вихователів. На одну дитину, на двох дітей – один вихователь. Їм допомагатиме ще фахівець соціальної роботи, у нас є ще кухар, і медсестра, і завідувач господарства. Такі заклади будують в області на заміну дитячим будинкам. Тут діти зможуть почуватися, як вдома. Сьогодні ми розпочинаємо нову президентську програму для мешканців, самих найменших мешканців Дніпропетровської області, сучасні простори, які будуються замість старих дитячих будинків. У цих просторах діти мають можливість виховуватися у найсучасніших умовах. Вони будуть як вдома, а не у якихось соціальних закладах. Сучасну домівку для дітей-сиріт звели державним та обласним коштом. Нині на Дніпропетровщині готують до відкриття ще 3 малі групові будинки – у Петриківці, Покрові та Раївці. Добігає кінця будівництво малих будинків у Кам'янському та Богданівці. Марія Трибушенко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».